Після зустрічі лідерів G7 українцям мало що стало зрозуміло у майбутніх взаємостосунках України та світу. Надважливим питанням для українців було, чи поступиться президент Зеленський Путіну і країна знову втрапить у кабалу російського газу. Або ж зможе стримати позиції, які вибудовувалися та відвоювалися кров'ю українців. Минув місяць, і Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля, роз'яснив, про що домовилися у результаті тристоронніх переговорів і що далі буде з газом. До нового року отримуємо живими грошима 2,9 мільярда доларів. Чому це важливо отримати вже і зараз? Тому що ми не воюємо за ці гроші в судах, не арештовуємо відповідні активи «Газпрому», а вже зараз отримуємо ці гроші. І це найкраще рішення, тому що якщо отримувати гроші розтягнуто в часі, це довго. І це, до речі, витрати і на юристів, і на арешт майна. І нема гарантії, що ми до кінця отримаємо всі необхідні відповідні гроші.